В експозиції 52 світлини, що демонструють красу Поділля – і природну, і рукотворну. Наша область дуже красива, з чудовими пам'ятниками архітектури, з чудовими природними пам'ятниками, животним міром. Микола Двужилов – знаний мандрівник, об'їздив і Поділля, і країну. Усе незвичне і оригінальне намагається зберегти для себе у світлинах, говорять ті, хто його знають. Хоча це перша персональна виставка фотохудожника за 40 років його творчості. Звісно, мені подобається, я теж турист, я теж хожу в походи, все це бачив, багато фотографій, я знаю ті міста, я був там вживую, і тому дуже цікаво бачити по-другому. Через об'єктив. На експозиції представлена й екологічна проблематика. Її треба піднімати кожен день. Я кажу, скоро ми будемо, недалек той час, коли ми будемо думати тільки про екологію. Не про те, як пропитатися, а про те, як вижити в цьому світі. А от найулюбленіша робота самого пана Миколи – фото, зроблене під час експедиції до Хотинської фортеці. Експозиція триватиме до 16 вересня у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва.